Сьогодні ми отримали гінекологічні набори, медичний інструментарій, який дозволяє виконувати різноманітні маніпуляції та операції, які можуть бути необхідні жінкам, що зазнали насильства. Це дуже високої якості інструменти, яких у нас, на жаль, не так багато. Ми отримали багато ліків. Це антибіотики, це антисептики, це ті медичні препарати, які допомагають попереджати або лікувати хвороби, що передаються статевим шляхом, вірусні хвороби, попереджати ВІЛ-інфекцію.